Вогонь видно здалеку. Пізно вночі у львівських пабліках зійнявся справжній гвалт. Писали про потужну пожежу на вулиці Залізничній. І на кадрах, які відзняли свідки, дійсно полум'я вражаюче. Вже зранку рятувальники детально розповіли, що ж за лихо трапилося в одній з квартир. Виявляється, зайнялася кухня і так сильно, що гасити її довелося майже цілу годину. Сьогодні вночі о 00:37 рятувальники отримали повідомлення про пожежу у Львові на вулиці Залізничній. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з вікна на третьому поверсі вибивались язики полум'я. Як з'ясувалося, пожежа виникла у квартирі на третьому поверсі триповерхового житлового будинку. О 1:25 вогнеборці ліквідували загоряння. Загоряння було на площі 20 метрів квадратних. До ліквідації пожежі залучили 4 одиниці спецтехніки та 13 рятувальників. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюють правоохоронні органи. Кухня вигоріла вщент, не залишилося ані меблів, ані техніки. Сусіди подейкують, що перед початком пожежі чули звук, схожий на вибух. Та припускають, що причиною нічного Армагеддону стали акумуляторні батареї, які в цей момент заряджали.